виїхали подалі від війни. 34 потяги з жителями Донеччини зустріла Кіровоградщина в рамках обов'язкової евакуації. Розпочалася вона 2 серпня і тривала до 28 жовтня. За цей час в Кіровоградську область на тимчасове проживання переїхало близько 4 тисяч донеччан. Серед них майже 900 дітей, ще 170 – маломобільні громадяни та люди з інвалідністю. Після прибуття всім евакуйованим організували трансфер у громади області. Там їх розселили в дитсадках, соціальних гуртожитках, інтернатах та приватних будинках. Крім того, забезпечили гуманітарною допомогою. Зазначу, Кіровоградщина – перша область в Україні, куди перемістили жителі Донеччини після оголошеної обов'язкової евакуації. Потрібно було, зрозуміло, зустріти людей з потяга, донести речі, забезпечити швидкі допомоги, тому що були маломобільні діти. Потрібно було автобуси організувати, потрібно було напоїти чаєм, кавою, бутербродом на ЖД-станції. Ми не забуваємо про те, що ми люди, і ми зобов'язані приймати їх як своїх рідних, тому що вони біду пережили, яку ми вся Україна переживає однозначно.